Ну що, прочитав я, значить, програми наших кандидатів в президенти. Бо, як казали древні китайці, хто програми не читає, той голосувати права не має. Проти китайців я не попру, в мене вона щось китайське написано на стіні, тому програми я прочитав. І маю сказати про це наступне. По-перше, в програмах наших кандидатів вміст програм виявився дуже малим. Дозвольте мені пояснити, що я маю на увазі. Програма, воно що? Програма – це якийсь покроковий план дій до якоїсь мети. Тобто, наприклад, сам дурак – це не програма. Або гарантую економічне зростання 10% – це не програма. Це якась забаганка чи образливе слово – це не програма. Програма – це коли я кажу, ми йдемо отуда і йдемо отак. Тобто, приймемо конкретні дії чи зробимо конкретні кроки. На жаль, коли я читав програми наших кандидатів, мені здалося, що вміст цих документів такий. Тобто я прочитав 11 програм, і я би розбив вміст їхніх документів на три категорії. Перше – це забаганки. Я назву тут буквою «З». Це, наприклад, скажімо, такі пункти програми, як, наприклад, економічне зростання 10% на рік. Тобто це реальний пункт з однієї з програм. Це ж, ну, реально забаганка. Тобто економічне зростання, можливо, це якась мета. Але це явно не програма, тобто це явно не план дій. Або, наприклад, зарплата лікарів – мінімум $1000. Ну, знову таки, в принципі, це, можливо, якийсь крок, який може бути виконаний указом президента, але все одно це ж забаганка. Тобто, яка та зарплата має бути, яка вона буде, це вирішує, напевно, економіка, а не якийсь державний указ. Так? Або, наприклад, скажімо, мені дуже подобається, що майже всі кандидати включили в свої програми забаганки з виплатами на народження дитини. Причому декілька з них гарантують аж 400 тисяч при народженні якої там дитини. По-перше, якщо подивитися на кількість народжених дітей, якщо справді за кожну з них будуть виплачуватись такі гроші, то, виходить, тоді країна збанкрутує, тому що, ну, треба буде ж взяти десь і віддати сюди, так? Ось, тому це фактично забаганка, тобто воно немає ресурсів в країні, щоб платити такі величезні гроші за народження дітей. Я вже мовчу, що економічна доцільність такого плану дуже і дуже сумнівна, тому що фактично з такими великими виплатами можна буде просто перетворити жінок на машини по народжуванню дітей заради заробітку. Так? Але в будь-якому випадку, тобто це забаганки. Наступна категорія – це, я назву їх абстрактні якісь речі, тобто буква А, так? Тобто це якісь абстрактні пропозиції чи абстрактні якісь обіцянки, які неможливо ні виконати, ні відслідкувати, чи вони були виконані. Наприклад, скажімо, декілька кандидатів в своїх програмах пропонують чи обіцяють невтручання держави в питання церкви. Що це означає, я не розумію. Що значить невтручання держави, питання церкви? Тобто це якесь щось таке дуже абстрактне, і не можна сказати, що ця програмна обіцянка виконана. Або, наприклад, підтримка вітчизняного виробника. Ну, що це таке? Тобто, звичайно, є якісь політики, якась полісі, яку можна використати для підтримки вітчизняного виробника, але коли в програмі мені кажуть підтримка вітчизняного виробника, це настільки абстрактно, це за все хороше проти всього поганого. Тобто, абсолютно нічого не говорить. Або, наприклад, моя улюблена пропозиція – захист сімейних цінностей. Що це означає? Тобто, що заставимо всіх одружитися, чи заборонимо розлучення, чи заборонимо... Тобто, не уявляю, що сюди входить. Звучить гарно, але в реальності це повний абстракт. І є, звичайно, третій пункт – це дії. Тобто, це справді кроки, які можна зробити. Тобто, це конкретні дії, які кандидат може зробити і виконати. Так? Хоча, знову-таки, в свою чергу, дії я ділю на дві підкатегорії. Я не міг придумати доброї назви для цих підкатегорій, тому я назву одну групу над такими буквами «ну і що?», так? Тобто, наприклад, скажімо, пропозиція зменшення кількості депутатів до 250. Звучить гарно, але задумавшись на цю тему, зразу приходить в голову питання «ну і що?». Ну добре, ну є 400 зараз, ну стане 250, що це поміняє? Ну зекономимо ми на 150 зарплатах, можливо, так? Але, ну, ми розуміємо, що це нічого не вирішить, тобто кількість депутатів не є причиною проблем, і кількість депутатів не є вирішенням проблем. Тобто, ну, це якийсь один з елементів, але це абсолютно ну і що. Тобто, його можна виконати, але він нічого не дасть. Або, наприклад, зменшимо навчання в школі до 10 років. Ну, знову таки, ну що це таке? Ну, тобто, ну, добре, зараз 12, здається, так, чи 11, ну, буде 10. Ну, от зразу всі проблеми вирішаться.
Тобто кількість років навчання в школі не є проблемою України, і зменшення кількості навчання чи кількості років навчання в школі не вирішить ніяких конкретних проблем. Тобто, як на мене, це рішення, ну і що? Ліквідація податкової поліції. Ну, знову таки, тобто ми понастворювали всяких антикорупційних, НАБУ, бюро, комітетів, тепер познищуємо, тобто ну, це просто перейменування різних інстанцій. Тобто це конкретний крок, який можна виконати, але я не бачу, як цей крок призведе до якихось системних змін. Тобто це є ну і що, так? Але є також деякі кроки, які люди пропонують, кандидати пропонують, і я б сказав би, це актуально. Тобто це справді актуальні кроки. Я поставлю знак оклику here, тут, тому що це самий важливий нюанс. Наприклад, скажімо, деякі кандидати пропонують конкретні кроки по щодо питання продажу землі. Тобто деякі з них кажуть, ми заборонимо продаж землі, деякі кажуть, ми дозволимо продаж землі, створимо ринок землі. В даному випадку я не суджу, який з цих кроків правильний, але це точно актуальне питання. Тобто землею треба вирішувати щось, і ось кандидат пропонує такий чи такий крок, тобто я б назвав би це актуально. Або, наприклад, скажімо, мораторій на експорт деревини під виглядом дров. Знову таки, це актуальне питання. Ліси вирубують, вивозять як кругляк, а президент, напевно, має на це вплив. І тобто, в принципі, це актуальне питання. Можливо, не найбільша проблема в Україні, але це є актуальне питання. Або, наприклад, скажімо так, доступ до усіх держпослуг через електронний сервіс. Тобто, знову таки, можна дебатувати, як саме воно буде виглядати, але питання є однозначно актуальним. І питання, звичайно, є таким, яке можна втілити в життя, можна перевірити, чи їх перевели на електронні послуги, чи ні. Тобто, це, я сказав би, актуально. Значить, подивився я, який відсоток різних пропозицій підпадають під різних цих категорій. Було, значить, 11 кандидатів, які я проаналізував. Із цих 11 кандидатів, чи ці 11 кандидатів зробили в загальній кількості 215 обіцянок, так? Тобто приблизно скільки виходить? По 20 на одного, так? Ітого, з них 41% забаганки, тобто збільшимо, піднімемо, попса, коротше, тобто повна попса. 22% це абстракт, тобто якісь такі пропозиції, типу там захистимо сімейні цінності, тобто я не уявляю, що це мається на увазі. І 37% це діла, тобто це принаймні ті речі, які ми можемо відслідкувати і подивитися. Тобто в цілому мало, але щось є. Хоча знову таки, коли я почав дивитися, який відсоток з тих діл є актуальними, а який викликає питання ну і що, то реально виходить тільки 14% зі всіх забаганок підпадають під категорію «це актуально». Тобто іншими словами, якщо я зроблю ось так і вставлю тут 1%, то 86% всіх програм, тобто контенту програм, це забаганки, абстрактні якісь пропозиції або діла, які викликають тільки питання «ну і що?». Так? І тільки 14% в принципі дають нам якийсь цікавий програмний програму дій. Так? Я вже мовчу про те, я тут не аналізував, що серед цих, в тому числі 14%, більшість цих обіцянок, в принципі, підпадають під прерогативу або Конституція, або мінімум законодавства. Тобто це питання не до президента, а до Верховної Ради, щоб цю ситуацію змінити. Але в той же час ми розуміємо, що президент має досить великий вплив як на Верховну Раду, так і на життя в країні в цілому. І ми будемо вважати, що навіть хоча президент не має права підписати указ і прийняти відповідний закон, але через свій вплив будемо вважати, що він може якимось чином добитися прийняття такого закону. Тому в даному випадку я не розрізняв, чи ця пропозиція підпадає під юрисдикцію президента, чи ні. Але в будь-якому випадку, давайте зараз подивимось тепер, як оці от забаганки, обіцянки і діла розподілилися між нашими кандидатами. Кандидатів багато, і я не хотів записувати кожне прізвище, тому я їх розбив на умовні групи. Наприклад, скажімо, в нашій групі з 11 було 3 кандидати, яких можна назвати регіонали. Я не хотів використати слово сіпари, але, ну, скажімо, регіонали. Наприклад, скажімо, майже всі їхні обіцянки, забаганки, діла стосуються розмежування влади від центру до регіонів. Так, тобто хтось може сказати більше влади регіонам, але ну, тут явно йде акцент на розколі. Але знову таки, я не ставлю за мету визначити, які з цих пропозицій добрі, які погані. Я просто дивлюся, які з цих пропозицій можна назвати програмними якимись кроками, а які з них просто забаганки чи якісь пусті абстрактні обіцянки. Так от,
Регіонали розділилися 33-33-33, тобто серед них 33% забагамок, 33% абстракції якоїсь, але й 33% конкретних діл. Знову таки, я не зі всіма погоджуюся цими пунктами програми, я думаю, деякі з них можуть бути шкідливі, але принаймні це програма. Можливо, є якісь виборці, яким це подобається. Ми живемо в демократії тільки через те, що я вважаю, що це антиукраїнська політика. Можливо, їм така подобається. Тому 33%. Так? Ось, а з них, правда, з тих 33%, 27% це ну і що? Тобто, давайте отут, не так в тому анекдоті. Корови здихають, приїхав новий агроном чи зоотехнік і каже, а давайте тут от червону лінію намалюємо. Да? Ось, от так само тут. От давайте намалюємо червону лінію або покрасимо коровник в синій колір. Тобто конкретна дія, конкретна річ, яку можна подивитися, чи вона буде виконана, але от виникає питання, ну і що? Ось, ну але в цілому вони єдине чим відрізнилися, що в їхній категорії лише 6% всіх пропозицій є актуальними. Знову таки, я не оцінював тут правильними чи неправильними, а тільки оцінював, чи вони є актуальними для сьогоднішнього життя в Україні. І ось тільки 6% мені здалися актуальними, 27% пофарбуємо коровник в синій колір, решта забаганки і абстрактні якісь речі. Далі у нас є два шоумени. Я не люблю слово клоун, тому я використав слово шоумен. Один з них шоумен-актор, а другий з них шоумен-політик. Тобто обоє професійні клоуни, так? Ось. А той, який актор, як не дивно, в принципі, навіть має якусь програму. Що, до речі, досить дивно, тому що ще кілька тижнів назад він же ж казав, що програми в мене нема, ви мені пишіть програму, у нас буде народна програма. Але десь, видно, наняли якихось толкових хлопців, і те, що йому в кінці кінців написали, в принципі, виглядає навіть не так погано. Тобто в нього лише 29% забаганок, 29% абстракції, і, в принципі, 43% діл. Тобто речей, які можна реально виконати, будучи президентом. Із них 24, ну і що, але 19 – це актуально. Тобто, в принципі, не рекорд, але досить непогано. Шоумен-політик, той, що з вилами, там одні забаганки. Піднімемо, тобто за все хороше, проти всього поганого. Навіть була така цікавий пункт, будемо платити гроші не тільки за дітей, але й за коров. Тобто заведете худобу, отримуєте дотацію. Знову таки, давайте тоді почнемо ще підтримувати, платити дотації за хату під стріхою, за підводу з конями замість таксі, тому що треба ж підтримати село. Так? Тобто, ну, економічно, я особисто вірю в невидиму руку ринку, Адам Сміт, ну, але в будь-якому випадку, забаганок 54%, повний рекордсмен, майже повний рекордсмен. У нас є навіть ще один більший рекордсмен. Багато абстракції. Коли діло доходить до діл, 31% конкретні діла, які можна зробити. Хоча, знову таки, половина з них виникає питання, ну і що? Так? Потім у нас є блок, на який в мене була велика-велика надія. Це блок людей, які в свій час були в виконавчій владі. Теперішній президент, бувші міністри, прем'єр-міністри і так далі. Один з них є представником від армії, один з них є представником від міста, мер, тобто виконавча влада також, президент. Є навіть одна представниця від виконавчої влади, яку можна піднести в статус богині, принаймні судячи по тому, як вона себе хвалить. Я от думав, побувши в виконавчій владі, вони будуть менш схильні робити якісь там обіцянки абстрактні чи забаганки і будуть все-таки фокусуватися на конкретних речах, які вони можуть зробити. Як не дивно, все одно більшість, абсолютно більшість з їхніх програм складалася саме з забаганок. Ось. І причому, на диво, я був здивований, тобто представник від виконавчої влади з досвідом президентства, як не дивно, найбільше має забаганок в своєму бюджеті чи в своїй програмі. Тобто, чесно кажучи, я думав, що тут буде більш конкретних діл, але, як не дивно, рекордсмен по забаганках. Ось. В той же час, як не дивно, мер чи представник від групи мерів, в принципі, непогано. Тобто в нього, по-перше, один з самих низьких відсотків забаганок, майже немає абстрактних якихось пропозицій. Тобто є якісь конкретні діючі речі, які принаймні можна виконати. Знову таки, можна погоджуватись, не погоджуватись, але принаймні можна виконати, можна відслідкувати. Ось. І, в принципі, аж цілих 62% діл, тобто наш рекордсмен. Наприклад, шоумен-політик в цьому ділі програє сильно, чи армієць, а, по-моєму, армієць взагалі тут програє. Тобто представник від мерів досить непогано виглядає тут. Причому, коли я дивлюсь на його
діла, які виникають за питанням, ну і що, проти діл, які, в принципі, є актуальними, то в ньому навіть досить непоганий баланс. І навіть він виграє у всіх по контенту своїх, тобто 31% всієї його програми, в мене викликали відчуття чи оклик, це актуально. Тобто молодець. Єдине, якщо я правильно читаю новини, здається, вчора він випав з виборчої гонки, вирішив підтримати когось іншого, що дуже шкода, тому що в цілому якраз програма в нього була одна з кращих, ну мінімум в плані того, що це була програма, а не якийсь перелік лозунгів. Так? Ну, богиня тут поговорити нема що, тобто тут одні забаганки і абстракти, і чим вона відрізнилася, що має найнижчий відсоток разом з сіпарами актуальних справ. Тобто я нарахував тільки 6% контенту програми, де мені вони, які мені здалися актуальними. Тобто це тільки забаганки, тільки абстракції або дії, які, як на мене, не мають ніякого відношення до реальних змін в країні. Тобто дуже-дуже соромно, стільки досвіду виконавчій владі, а кажу, тобто якісь і пари, тільки якісь, you know, тобто ліві речі. І в кінці кінців у нас є група патріотів, тобто два кандидати, які себе представляють патріотами від патріотичного блоку. Один від них патріот-свободівець, інший патріот-лижник. Ось в цілому непогані програми, тобто забаганок в них небагато, причому якраз найменший відсоток. Абстракції теж мало, до речі, що цікаво. Тобто, знову таки, мені не подобаються деякі пункти програми. Тобто, я вважаю, що вони, можливо, є неактуальними, чи, можливо, якимось чином є навіть шкідливими, можливо. Але, принаймні, є якісь більш-менш конкретні кроки, тобто, абстракції дуже мало. Тобто, або конкретна обіцянка, або якийсь конкретний план, хоча, знову таки, можна сперечатися, чи вони будуть корисні, чи ні. Ось. Досить багато діл. Половина програми – це діла, які можна виконати, хоча, знову-таки, величезний відсоток цих діл, ну і що? Тобто вони з якоїсь такої сфери, навіть не гуманітарної, а ну кажу, тобто відстоюємо те, завоюємо це. Тобто мені здається, що від того ситуація в країні не зміниться. Тобто якщо ми хочемо досягти якогось економічного зростання, якщо ми хочемо досягти якоїсь незалежності політичної, військового впливу, тобто мені здається, ці діла не завжди були би корисними. Але в цілому досить непогано, особливо той з них, який свободівець, має досить багато актуального в своєму послужному списку, тобто в принципі непогано. Але, кажу, в кінці кінців, що мене дуже напрягло, що 86% всіх програм – це фактично забаганки в першу чергу, абстракція в другу чергу, і навіть якщо дії, то дії, які абсолютно не мають ніякого стосунку до актуальної ситуації в країні. Що це означає? Це означає дві речі. Перше, це означає, що люди знову будуть йти на виборчі дільниці і будуть голосувати за картинку, за хорошого чоловіка, так? А не за якусь конкретну програму. Я не розумію, чому, ось, наприклад, скажімо, в Штатах не так давно були вибори, кілька років назад, і я слідкую вже багато циклів за виборами в Сполучених Штатах, я, звичайно, читаю програми всіх кандидатів. Тобто зараз, на сьогоднішній день, в Штатах вже від Демократичної партії тільки є 22 кандидати з якимись програмами на їхніх сторінках. В принципі, в них такі досить, ну, скажімо так, дієві кроки. Тобто ніхто не обіцяє якісь абстрактні речі чи просто попсу. Тобто, в принципі, вони кажуть, ми введемо те, ми зробимо це, тобто якісь є конкретні кроки. Знову таки, я не зі всіма з них погоджуюсь, але принаймні є якийсь спосіб відслідкувати, чи вони ці кроки виконали. Побудую стіну, вижену іммігрантів, тобто, знову таки, я, можливо, не погоджуюся з такою політикою, але це конкретні дієві кроки, це конкретна якась програма. В Україні чомусь 86% принаймні в цьому циклі повна попса. Ось, тому прийдеться голосувати за фотку, за, ну, головне, щоб чоловік був хороший, тому що ми толком навіть не знаємо, що вони будуть робити. Тобто ці ж речі, вони ж не виконувані, так? Ось. В той же час я здивований також, що означає, що наші кандидати або тримають виборців за, вибачте, лохів. Тобто замість того, щоб дати їм якийсь конкретний план дії, вони дають їм якийсь набір лозунгів. Або вони настільки до сих пір недосвідчені, що не можуть написати якусь програму, в якій є якісь конкретні дії, і натомість дають нам, я кажу, набір лозунгів. Тобто недобре в будь-якому випадку. Знову таки, звичайно, є такий шанс, що просто люди не здатні аналітично мислити і не здатні розбиратися, що доброю програмою є, що поганою. І їм більш цікаво почути якісь лозунги, типу там бандитам тюрми або покращення вже завтра. І от вони на це ведуться. І існує такий варіант, що, можливо, політики не такі вже й тупі, як нам можуть здатися, а просто електорат такий. Тобто треба працювати і робити те, що хоче електорат,